Україна на шляху до легалізації грального бізнесу. В Україні цей бізнес був заборонений впродовж 10 років від 2009-го коли Верховна Рада ухвалила відповідний закон. Втім, під заборону не потрапили лотереї. Тоді депутати не вважали їх азартною грою. Саме у цю ж паринку, на думку авторів законопроекту, і проліз нелегальний бізнес. І щороку заробляє в тіні мільярди гривень. І усе це відбувається поза контролем держави. Тепер буде інакше, запевняють посадовці. Гральний бізнес легалізує. Суть. Відповідний проект закону депутати ухвалили в першому читанні. Він пропонує врегулювати діяльність одразу усіх азартних сфер: лотереї, казано, гральні автомати, покер та букмекерську діяльність. Однак документ пропонує запровадити надто високі ціни на видачу ліцензій і податок на виграш, кажуть експерти. А це означає, що чорний ринок і далі процвітатиме. Законопроект 2285 і дрібде, тобто, що він на що він нам дає. Він нам дає, по-перше, Величезні, я вважаю, занадто дорогі ліцензії для того, щоб. Для того щоб займатися гральним бізнесом, яке ж пропонується податкове навантаження. Податкове навантаження пропонується це 18% від податок на прибуток, і потім оподаткування валового доходу, так званий GGR. Відповідно до чинного податкового кодексу, воно у нас пропонується наступним чином: 10% від валового доходу мають платити зали. 18% букмекерів, казино теж 18% і лотерейщики мають сплачувати 28% відсотків. Всі зміни, в част... а також відповідно до чинного законодавства, має бути оподаткований виграш. 22 мільйона 700 тисяч доларів коштувати отримати лицензію для букмекерів і казино. Майже 14 14,5 тисяч за лотерею. Щоб відкрити гральний зал, доведеться заплатити 140 тисяч доларів. Польша, упоминалось 250 тысяч долларов то есть 91 раз меньше чем в украине в беларуси стоят по поводу казино я сейчас говорю 2 миллиона долларов это в 11 раз меньше чем в украине планируется и а в румынии ежегодное отчисление в размере 20 тысяч евро за казино то есть это уже в более чем тысячу раз меньше поэтому не надо так сказать со стороны власти проявлять жадность потому что это жадность Вся виляться в тіньовому сегменті, та незважаючи на те, що законопроект про легалізацію грального бізнесу допитати ще не ухвалили, в цілому прогнозовані надходження у кошторис на цей рік заклали. Сподіваються отримати щонайменше 4 мільярда 400 мільйонів гривень податків. Вони мають піти у спецфонд, з якого фінансуватимуть медицину, освіту, спорт та культуру. Тобто, якщо не буде цих денег. в бюджете, то и не будет дополнительных расходов на эти цели, которые уже записаны в законе о госбюджете на 2020 год. Сколько мы получили за первых два месяца доходов от легализации, мы знаем, 0 гривен, 0 копеек, потому что просто-напросто еще не принят за... Мы не видели от кабинета министров, от правительства, которое владеет максимально подробной информацией, так мы не видели детальных расчетов, каким образом они это, эту сумму оценивают. Мы не видим это ни к законопроектам по легализации, мы не видели это также и к закону о госбюджете на 2020 год. И тут в самом деле еще такая коллизия, это нарушение в принципе законодательства и принципов законотворчества. Да, прийнят закон о бюджети на 2020 год без дійствуючого закона о легалізації горного бізнесу. Зараз проект закону про держрегулювання азартних ігор готується парламентарями до другого читання і затвердження. В цілому експерти кажуть, закон ще потребує доопрацювання. Наприклад, одноразова сплата за ліцензію та відмова від податку на виведений капітал сприятимуть більш прозорому розвитку царини.